Молодіжний центр «Кома» запрацював у Кропивницькому. Приміщення відремонтували та обладнали під потреби активної молоді. Простір поділили на зони. Навчальна більш така релакс-частина. Тут коворкінг-зона, ось чотири столи в нас. Ліворуч від мене це гейм-зона або ще ми її називаємо зона кіберспорту. Тобто встановлені плазми, встановлені PlayStation, можна приходити, пограти, провести якийсь мінімальний чемпіонат. Придбане обладнання для стрімінгу. Стрімити можна в будь-якій зоні. Якщо тобі треба локація ця, стримиш тут. Треба локація ця, стримиш тут. Придбали мікрофони, камери, освітлення. В іншій частині простору – зал-трансформер. Тут можна влаштовувати виступи, тренінги та навчання, адже в приміщенні є і глядацька зала. Окраса цієї зали, я вважаю, це сцена. Ми, коли прийшли сюди, зайшли, ще не був зроблений ремонт, ми одразу подивилися по квадратурі і так як ми люди творчі, ми такі, о, круто, тут буде сцена, на сцені буде обов'язково, ми прикинули, що буде барабанна установочка, яка є. В залі зможуть давати виступи музиканти. В планах волонтерів – організація стендапів та турнірів з мафії. Це в першу чергу стіл для гри в мафію. Круглий для того, щоб бачити всіх гравців, і 11 стільців, один ведучий, 10 гравців. За потреби в молодіжному центрі видають ноутбук для роботи. Завдяки системі Starlink та генератору електрика та інтернет працюють безперебійно. Діяльність центру охоплює кілька напрямів, каже координатор центру «Кома» Кирило Мельник. Ми розуміємо, що, на жаль, сьогодні молоді, для молоді не так багато просторів, де вони б могли б якось розвиватися, відпочивати і просто проводити час. Тому цей простір створений для того, щоб молодь з вулиць могла прийти і провести свій час з користю. Ми взяли, як вже сьогодні сказали, чотири напрямки. Це навчання, це тренінгова діяльність, це відпочинок і це концертна діяльність. Нині шафи центру поповнюються настільними іграми. Координатори просять відвідувачів приносити книги українською мовою. Аби завітати до центру, варто зв'язатися з адміністратором через соцмережі. Там волонтери публікують анонси подій. Усі послуги закладу безоплатні. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.